Він народився у Франції і зовсім маленьким разом із матір'ю переїхав до Аргентини. Карлос співав із дитинства, а в юності вже був відомим виконавцем народних пісень у Буенос-Айресі. У 27 років він заспівав свою першу танго-пісню. Це змінило його життя назавжди. Карлос Гардель і танго стають відомими на весь світ. Співак гастролює і знімається в Голлівуді. Під його пісні і досі танцюють у культових фільмах. Міжнародний день танго відзначають у день народження Гарделя – 11 грудня.